Колеги, сьогодні ми з вами поговоримо про продажі. Сьогодні у нас тема лекції «Основи продажів». Я сьогодні вам розповім, які є техніки, яким чином ми з вами нашим гостям можемо запропонувати різні напої, задаючи правильні питання. Також я сьогодні вам нагадаю стосовно, які є різниці між білими, червоними, рожевими винами по солодкості і чому це важливо, коли ми це озвучимо нашим гостям стосовно смаків, які є в нашому асортименті. І також ми сьогодні з вами попрактикуємося, ви спробуйте один одному попропонувати вина або місний алкоголь, або пиво. Сьогодні у нас будуть такі маленькі практичні з вами заняття. Ну що ж, будемо починати тоді. І хотів би на початку вас запитати, скажіть, будь ласка, що вас як покупців дратує, коли ви заходите в магазин і до вас підходить продавець-консультант? Ну, наприклад, хлопці заходять в магазини електроніки, дівчата заходять в магазини косметики або одягу. Поділіться, будь ласка, зі мною вашими переживаннями або емоціями, що вас дратує в роботі інших продавців-консультантів? Прошу вас включити мікрофончик, сказати, можете в чатіку написати, тому кому як зручніше. Ну що, діліться враженнями. І так, ви як покупець, який з чесно заробленими грошима йде в магазин, що вас дратує? Ольга пише, коли підлітають, як тільки я зайшла. Так, Ольга, дякую. Можливо, ще у когось є якісь дратуючі фактори? Стосовно Ольга, тут, мабуть, ви це бачили в магазинах косметики, там як тільки або в магазинах електроніки, та ж сама історія, як тільки ти заходиш, зразу продавці-консультанти стають на вході, і ти ще не адаптувався, ти не зрозумів, що в магазині де знаходиться. Але тебе вже продавці-консультанти хочуть направити на певні товари, ну, які їм більш вигідно вам разом запропонувати. Я такий момент погоджуюся. Що ще вас дратує в роботі інших продавців-консультантів? Так, колеги, просипайтесь. Давайте, 10 годин вже. Можете сказати словами, можете написати в чатіку. І так, наші гості доволі часто, от, наприклад, те, що я зустрічав, давайте ви своїми враженнями теж поділитесь. Наприклад, люди люблять робити покупки, але люди не сильно люблять, коли їм щось продають. Тому, наприклад, в мене була ситуація, коли я під час локдауну згорів чайник електричний, я прийшов в магазин електроніки і попросив, де у них чайники стоять. Мене, звичайно, відвели до цього стележу і зразу запропонували чайник з блутусом, з якимись інтернет-функціями, які мені не були потрібні. Мені потрібно було, щоб чайнику просто відбувався найпростіший процес гріння води, і все. Ніякої там Bluetooth встроєний чайник мені потрібен був. І щоб цей чайник найдешевше, умовно кажучи, або там середня вартість такого чайнику, щоб більш якісні матеріали були там. Саме тому, наприклад, в мене є такий дратуючий фактор, коли мій вибір не поважають. Коли я розраховую на напій або якийсь товар середнього цінового сегменту, а мені пропонують, наприклад, якогось преміального цінового сегменту, там просто інколи в 2-3 порядки дорожче, ніж сума, на яку я очікував. Цей фактор дратує не тільки мене, але також і її наших гостей. Також людей доволі часто дратує, доволі, ваші колеги в минулий раз сказали, що занадто сильна нав'язливість. Нав'язливість насправді це не так і погано. Річ в тому, що в кожному магазині є певні стандарти. Сьогодні ми поговоримо про наші стандарти, як ми їх з вами можемо красиво запропонувати нашим гостям, які ми питання можемо поставити коректні, щоб підібрати правильний напій для нашого гостя. Також, можливо, у вас ще якісь є додаткові моменти, що ви хочете сказати. Що вас дратує в роботі інших продавців-консультантів? Тут всі свої, так що діліться враженнями. Так. Що, нема більше? Ладно. І так, стосовно
Також що наші гості, що їх інколи дратує, коли не дають час на адаптацію в магазині. Ну, наприклад, ви заходите в магазин, і вам зразу магазин електроніки, косметики або одягу, і вам зразу сходу пропонують якийсь товар. Ви ще не пройшли по магазину, ви не подивилися цінники, ви не подивилися якісь акційні пропозиції. Саме тому дуже важливо, щоб коли людина заходить, наш гость заходить в магазин, ми дали йому час на адаптацію. Є такий навіть фактор, як температурний. Якщо людина заходить з холоду, коли прохолодно, наш гость заходить в магазин під кондиціонером, він трошечки нагрівається і згадує, який напій він хоче придбати. Тому що холодно і, ну, скажімо так, під час холоду, наприклад, людина забула, за чим вона йшла в магазин. Така ж сама історія може бути і з спекотними днями, літом. Людина заходить з знойного спекотного дня, під кондиціонером трошечки охолоджується. І в цей момент, коли людина проходить по магазину, вона дивиться, де вона знаходиться вина, де знаходиться міцний алкоголь, де пиво, дивиться на цінники. Тому дуже важливо, щоб у людини, коли вона тільки заходить, був певний час, скажімо так, на адаптацію в магазині. Це важливо. Це теж деяких людей дратує. Також наших гостей дратує, коли ми пропонуємо якийсь один товар. Наприклад, там якийсь один найігристе вино, там Ламбруска, Фраголіно або Просекко, або там іспанський якийсь один конкретний бренд ігристого вина, кави, або, наприклад, якесь одне червоне біле вино окремої країни. І тут у людей є такі сумніви. Якщо ми пропонуємо тільки один напій, значить, мабуть, цей напій ми хочемо нашому гостю впарити, втюхати, вбагрити. Ну, так от люди думають. Тому що коли пропонують один напій, тут є сумніви. А чи популярний цей напій, чи смачний цей напій, і чи варто його брати. Тому дуже важливо, давайте з вами на самому початку запам'ятаємо, що нам треба запропонувати не один товар, а як мінімум 2-3. Наприклад, людина вибирає біле або червоне вино. Можемо запропонувати різних з країн: Франції, Італії, Іспанії, Україна, Молдова, Німеччина, Австрія, США, Південна Африка, Австралія, Нова Зеландія. Тут у нас в асортименті Греція, Грузія, також забув сказати, щоб ніхто не образився. Тому в нашому асортименті, коли людина вибирає якесь вино по кольору, у нас як мінімум три різних варіанти є, що запропонувати, як мінімум, по країнах. Також, як ми зараз поговоримо, які смаки людина очікує, коли підходить до стележу з білими, червоними або рожевими винами. І так, чи є у когось ще є якісь, можливо, думки з цього приводу, що вас, можливо, дратує, можливо, у вас якась своя власна точка зору на це. Так, колеги, просипайтеся, бо в нас ще будуть з вами практичні заняття. Так що давайте трошечки розговоріться зранку. Так, переходимо до наступної теми. Як вибирають напої жінки та чоловіки? Вперше, що хочу сказати, що жінки більш емоційні. Коли жінка вибирає напій, в першу чергу вона хоче почути якісь красиві слова, які можуть описати вино, пиво або міцний алкоголь. Давайте з вами такі слова проговоримо. Наприклад, в винах, коли чоловік або жінка вибирає біле вино, прошу вас пам'ятати, що в білому вині завжди відчувається кислотність. Біле вино робиться з амінокислот. І тому, в залежності від клімату в різних країнах, кислотність в білому вині може відчуватися по-різному. Наприклад, якщо в нас більш прохолодні країни, де менша кількість сонячних днів, більша кількість дощових днів або пасмурних днів, такі країни, як Франція, Німеччина, Австрія, Україна, частково Молдова, Чилі, Аргентина тут частково, то в цих країнах, так як менша кількість сонячних днів і в винограді буде більше амінокислот, тому буде відчуватися більш відчутна кислотність. Прошу вас, слово сильне, там кислот, слово кисле не використовувати. Коли жінка чує слово це вино гарне, але воно кисле, вона думає, що слово кисле означає, що це якесь зіпсоване вино. Тому дуже важливо, коли описуєте біле вино, ігристе вино, до слова кислотність додати якийсь смаковий епітет. Якщо кислотність відчутна, ну або сильна, то я пропоную нам казати саме слово відчутна або гастрономічна кислотність.
Це, наприклад, прохолодних країнах. Якщо в нас кислотність більш середня, то ми можемо казати універсальна кислотність, помірна кислотність. Ну, те ж саме, так, слово середня теж звучить непогано і зрозуміло. Також людям дуже подобається слово мінімальна або помірна кислотність. Якщо в нас виноград росте в більш теплих країнах, такі як Португалія, Іспанія, Італія, Греція, Грузія, США, Південна Африка, Австралія, Нова Зеландія, то там у нас у винах буде відчуватися більш помірна або більш середня кислотність. І тому, як мінімум, прошу вас запам'ятати, що від клімату в різних країнах оцей смаковий компонент буде відчуватися по-різному. В холодних країнах більше відчуватися, в теплих країнах менша кислотність буде відчуватися. Також стосовно смаків, коли ми озвучуємо, що в білому вині відчуваються відтінки цитрусів, лимон, лайм або тропічні цитруси, фрукти обов'язково відчуваються у всіх білих винах. Наприклад, це може бути яблуко, це може бути абрикос, це може бути персик, це може бути відтінки агрусу, крижовнику. Це якраз фруктові нотки, які зустрічаються в білих винах. Також в білих винах відчуваються квіткові відтінки. Тому, коли жінка вибирає вино, прошу вас закцентувати увагу, що в білих винах відчуваються польові квіти, медові квіти, солодкі квіти або екзотичні квіти. В європейських винах найчастіше відчуваються саме такі от польові квіти в ароматі та смаку. І так, описуючи біле вино, ми, розповідаючи про країну, кажемо, чи вона тепла, більша кількість там сонячних днів, чи менша кількість сонячних днів. Це буде впливати на такі показники, як така кислинка, пікантна кислинка у вині. Також стосовно смаків. Якщо ми озвучимо, що в вині білому відчуваються відтінки фруктів, цитрусів і квітів, ми з вами просто зрозуміло і головне смачно писали біле вино. І такий опис дівчата і жінки вони обов'язково запам'ятають. Ну і звернуть увагу на вино, яке ви таким чином зрозуміло описали. Якщо ми з вами описуємо червоне вино, прошу пам'ятати, що тут знову ж таки клімат впливає і на шкірки червоного винограду знаходиться компонент, який називається танін. Він дає червоним винам характерну терпкість. Тому, якщо країна з більш прохолодним кліматом, то терпкість буде більш відчутна, більш гастрономічна. Якщо в нас більша кількість сонячних днів і в країні тепліше і жаркіше, тоді в вині буде відчуватися середня або помірна терпкість. Також в червоних винах ми з вами можемо красиво пояснити, що відчуваються відтінки червоних ягід. Такі червоні ягоди, як смородина, вишня, черешня, ожина, лохина, червоні ягоди. Також стосовно другого компоненту в смаці ароматі, це спеції і прянощі. В основному в червоних винах відчувається чорний перець, червоний перець, болгарський перець. Також в червоних винах можна відчути такі відтінки спецій і прянощів, як ваніль, табак, відтінки шоколаду або кави можна відчути. Це якраз всі ці три компоненти: терпкість, червоні ягоди і спеції і прянощі. Це те, що відчувається в червоних винах. Червоні вина, в них трошечки більше алкоголю, червоні вина більш зігріваючі. І саме тому, простими словами, прошу пояснювати особливо нашим гостям, жінкам, такими простими, красивими словами. Стосовно рожевих вин, рожеві вина – це універсальні. І якщо наш гость, чоловік або жінка, не може вибрати між червоним або білим вином, тому тут якраз в світі вважається, що рожеві вина в цьому випадку найкраще підійдуть. В рожевому вині відчуваються відтінки рози, полуниці, суниці або лісових ягід. Красивий колір рожевий і дуже смачний аромат і смак рожевого вина. Ще раз кажу, не кажемо різких слів, такі як кисле вино, тому що це слово відлякує. Прошу додавати смаковий епітет, там помірна, середня, зрозуміла кислотність. Так само і слово терпкість, вона може лякати, тому прошу перед цим словом додавати будь-який смаковий епітет, який вам подобається. Стосовно чоловіків, як вони вибирають напої? В першу чергу вони акцентують увагу на впізнаваність бренду, чи знають вони цю торгову марку, чи не знають. Друге, чоловіки доволі часто дивляться саме на ціни.
вони звертають увагу, в якому магазині на один і той же напій, наприклад, горілка, віскі або пива, є акція або нема акції. Тому вони це звертають. Вони, чоловіки, більш раціонально вибирають як напої, так і товари. Так само чоловіки вибирають і телефони або там парфуми. Вони в першу чергу дивляться там в телефонах, який комплект у телефону, чи дають навушники, чи дають, наприклад, там додатковий чехол в комплекті телефону. Ну і чоловік вирішує, чи брати якийсь супервідомий бренд телефонів, або взяти бренд, який менш відомий, але в нього краща комплектація. Стосовно також чоловіків, то чоловіки ще реагують, скажімо так, підсвідомо вони дивляться, наскільки довго треба йти до якоїсь точки, де знаходиться напій. І тому, якщо чоловік знає, що в якомусь магазині є його улюблене віскі по акції, він вирішує, чи треба туди йти, або, можливо, краще зекономити час і зайти в магазин біля дому і купити цей же віскі трошечки дорожче, але зато ти економиш час, щоб не йти там, наприклад, або не їхати в якийсь магазин, де там в інтернеті показує, що є якась акція. Саме тому раціональність – це якраз є основною фішкою і основним моментом, коли чоловік вибирає напій. Також чоловіки дуже люблять послухати смаки, які є у винах, те, що ми описували для жінок. Просто описуємо, що в білих винах є там помірна освіжаюча кислотність, відтінки цитрусів, фруктів, квітів, в червоних винах терпкість, червоні ягоди, спеції, прянощі, в рожевих винах роза, полуниця, лісові ягоди. От такі слова, вони будуть зрозумілі, і чоловік буде, скажімо так, чи готовий купити вино, яке ви йому запропонували, або навпаки, він захоче взяти якийсь інший напій. Стосовно міцного алкоголю, чоловіки реагують на такі слова, як м'який післясмак у віскі або горілки, або гарне самопочуття на наступний день. Також чоловіки гарно реагують, наприклад, коли ми кажемо гарна витримка або довга витримка в бочці, тому в цьому міцному алкогольному напої приємна спиртозність. Тому слово приємна спиртозність або помірна спиртозність – це кількість спирту, як вона відчувається нашим носиком, і коли ми робимо ковточок, називається це органолептикою. Це якраз також впливає. Так, колеги, можливо, хтось ще з вас хоче додати, як, наприклад, ви вибираєте напої, чи звертаєте увагу на там слова, які вам озвучує продавець-консультант, чи ви більше читаєте етикетку або дивитесь на пляшку? Напишіть, будь ласка, в чатіку ваші думки з цього приводу, або можете включити мікрофончик. Добре, зрозумів. Так, просипайтеся, колеги, ще раз кажу. Сьогодні також хотів би вам розповісти. Секундочку, якраз в чатіку ось написав. Андрій пише, що якраз звертає увагу на це поєднання ціни і там зовнішнього вигляду і впізнаваності бренду. Дякую, Андрій, я вас почув. Так, Інна мені тут поставила на презентації, зараз секунду, галочки. Інна згодна з тим, що я кажу. Зараз тільки галочки удалю і продовжимо. Ольга пише: звертаю увагу на акції і рекомендації продавця-консультанта. Дякую, Ольга. Я вас почув. Дякую за вашу думку. І так, стосовно того, чи часто люди купують якийсь один конкретний бренд товару. І в мене питання до вас, колеги, скажіть, чи є у вас улюблений бренд пива, ковбаси або якогось іншого товару, там молочки, наприклад? І напишіть мені або скажіть словами, чому ви вибираєте якийсь один конкретний бренд? От, чому ви, заходячи в магазин, шукаєте якусь конкретну торгову марку м'яса або ковбаси? Які фактори на це впливають? Ну або хлопці, заходячи в магазин, чому ви шукаєте якийсь конкретний бренд вашого улюбленого пива? Що на це впливає? Чому ви любите одну торгову марку? Так, що ще в чатіку Ольга написала. Так, Катерина написала: звертаю увагу на акції також. Дякую, Катерина. І Ольга пише стосовно вибору одного конкретного товару, вашого улюбленого, що вибирає по смаковим якостям. Почув. Можливо, ще у когось є думки. Чому ви, заходячи в магазин, шукаєте якусь одну конкретну торгову марку, яку ви любите?
Так, можете мікрофон. І також Катерина пише по смаковим якостям також. Ну, давайте підсумуємо, що взагалі наші гості з приводу цього думають. Зараз ще. Інна також пише: звертаю увагу на смак. Зрозумів. Ви і наші гості в першу чергу звертають увагу на співвідношення ціни та смаку любого напою або продукту харчування. І ви знаєте, що, наприклад, якщо це якась більш бюджетна ковбаса, то ми не очікуємо супернатуральних компонентів, ми не очікуємо, що там буде 100% м'яса. Ми, коли купуємо бюджетні сосиски або ковбасу, розуміємо, що так, ми її можемо з'їсти і втамувати голод, але тут будуть більш прості, більш дешеві інгредієнти використовуватися. Якщо ми вибираємо ковбасу середнього цінового сегменту, ну, так само і з напоями, то ми вже очікуємо більш якісних інгредієнтів. Ну і коли ми обираємо преміальні бренди, як напоїв, так і їжі, то ми вже очікуємо, що там буде якісні інгредієнти використовуватися, гарна технологія виробництва, і в смаці ми це теж відчуємо. Тому це співвідношення ціни та смаку, воно дуже важливо як нам, так і нашим гостям. Що буває, коли ви заходите в магазин і не бачите ваш улюблений бренд, торгову марку пива або їжі? В основному ви можете розвернутися і піти в інший магазин шукати цю торгову марку. Саме тому я пропоную нам, нашим гостям, акцентувати увагу, що крім їхнього улюбленого вина або їхнього улюбленого міцного алкогольного напою або улюбленого пива, яке знаходиться в певній планограмі, справа або зліва є схожі по смаку або по країні виробництва напої. Особливо це ми стосовно вин можемо сказати. Якщо людина, наприклад, любить там іспанське вино, і ця торгова марка іспанського вина, ну зараз її нема в магазині, закінчилося, розібрали, то справа або зліва є такі ж самі сорти винограду, такий же самий регіон виробництва. І тому прошу вас звертати увагу наших гостей, що завжди є альтернатива. Так, спочатку, коли людина візьме улюблений свій напій, ви звернете увагу, куди вона дивилася. І після цього в наступний раз скажіть таку фразу: вино – це пригода. Один і той же сорт винограду в різних частинах країн або різних країн може рости по-різному. Тому ви любите, наприклад, французький сорт винограду Каберне Совіньйон з Франції. А давайте з вами поподорожуємо і спробуємо цей же самий Каберне Совіньйон, наприклад, з інших країн: США або Іспанія, або, наприклад, там Чилі, Аргентина. В інших країнах буде інший клімат і почва, і цей же самий сорт винограду буде трошечки з іншими відтінками. Тому прошу вас зіграти з точки зору, що вино – це пригода, і в різних країнах один і той же, значить, виноград може давати різні аромати і смаки. Для чого нам це важливо? Щоб якщо улюблений напій нашого постійного гостя закінчується, щоб у нього була альтернатива, щоб він знав, що справа зліва є схожі напої, і щоб, якщо людина особливо таку альтернативу ще спробувала, тоді він зрозуміє, що так, теж якісні вина, вони просто зроблені, наприклад, в інших країнах, ну або з інших сортів винограду. Взагалі, всього 5% людей в світі вони лояльні тільки до одної конкретної торгової марки. Все інше це питання співвідношення ціни та смаку, і це питання лояльності, наприклад, до певних країн. Після поєднання, перший фактор, який впливає на наших гостей, коли ми шукають якусь одну конкретну торгову марку вина або міцного алкоголю, ну або вони полюбили якусь там одне вино. На це повпливало, що за цю ціну це вино їх повністю влаштовує. Другий фактор лояльність до певної країни. Наприклад, от зараз, коли деякі люди повертаються за кордоном, от люди вже лояльні, наприклад, до Німеччини. Вони там жили і вони знають, що німецькі вина або австрійські вина, вони приємні, вони ароматні, вони дуже гастрономічні, підходять до різної їжі. Люди, які там жили в Іспанії, Португалії, вони знають, що вина з цих країн вони мають гарний аутентичний смак, там відчувається менше терпкості, менше кислотності в червоних білих винах, там відчуваються такі екзотичні відтінки фруктів або цитрусів в білих винах. Вони, знаєте, фанати вже певних країн. Тому такі люди і таких людей серед наших гостей все більше, що вони навіть настільки торгову марку полюблять, тільки країну, в якій виробляється той чи інший напій.
вино, міцний алкоголь або пиво. Третій фактор, чому наші гості вибирають якийсь один конкретний товар, це тому, що там магазини вже 5-6 років існують, і людина ходить в наш магазин біля дому. За цей час наш гость в нашому асортименті скуштував абсолютно різні напої, і він впевнений в тому, що він бере. Ось інколи, коли ми з вами пропонуємо такій людині напій, він просто каже, що я вже тут багато що пробував у вашому магазині, і мені подобається, наприклад, там португальські вина або грузинські вина, молдовські, українські вина. Ось тут же у людини свій є певний смак, він знає, що в нас де знаходиться. Стосовно етапів продажів. Наші етапи продажі побудовані на тому, що спочатку нам треба з вами встановити контакт з гостем. Зараз я простою мовою це поясню. Потім почати діалог, це доволі важко. Я зараз хочу вам запропонувати певні, скажімо так, сполучення і певний алгоритм, яким чином ми з вами можемо почати діалог з нашим гостем. Також сформувати пропозицію, це запропонувати дві, три, чотири різних позиції вина, пива або міцного алкоголю, щоб людина зробила вибір. Якщо у людини є заперечення, обробляємо ці заперечення і завершаємо продажі на касі. Значить, в принципі, коли вже людина готова обміняти свої чесно зароблені гроші на пляшечку вина, ну, або міцного алкоголю, або пива, яку вона вибрала. І так, стосовно першого привітання, мабуть, найпростіше, ми з вами кажемо нашим гостям: добрий день, добрий ранок, добрий вечір. Вас всіх це чудово виходить. Може бути сказати слово вітаю вас. Також дуже важливо це дати людині час на адаптацію в магазині або певний особистий простір, щоб наш гость пройшов по магазину, подивився, де в нас є якісь акційні пропозиції, жовті цінники, де в нас є в асортименті, наприклад, там цигарки, міцний алкоголь, пиво, вино, продукти харчування або, наприклад, морозиво. Тобто людина проходить, бачить, так, як планограма в нас побудована, що де знаходиться. І якщо наш гость зупиняється біля когось зі сталажів, наприклад, з білими, червоними або рожевими винами, умовно кажучи, то ми підходимо до гостя, і тут починається найголовніше це і найскладніше це почати діалог. Зараз Інна знову ж таки погоджується і тому написала тут невеличкий коментар на презентації. Зараз ми його галочку очистимо. Є. Так, і, колеги, прошу вас уважно звернути увагу на цей слайд. Ми можемо, коли гость стоїть біля стелажу, підійти до нього. Ми вже його привітали раз. А якщо не привітали, то можемо сказати: добрий день. Чи можу я допомогти з вибором напою? Оце ця фраза, чи можу я допомогти з вибором напою, вона може, скажімо так, сфокусувати нашого гостя на нас. І також наш гость нам відповість: або так, або ні. Так, допоможи мені з вибором, або ні, допомога мені не потрібна. У вас у кожного різний характер. Хтось з вас більше любить спілкуватися, хтось навпаки менше любить спілкуватися. Тому прошу запам'ятати цю фразу, чи можете допомогти з вибором напою, і забути таку фразу, чим я можу вам допомогти, або чим можу вам допомогти. Тому що ще до початку війни люди могли жартома сказати вам: синок, допоможи мені грошима, а пляшку горілки я й сам виберу. Або там інший, наприклад, якийсь жартівлива відповідь, то зараз під час війни це вже не жартома, люди так можуть сказати. Тому забуваємо таку фразу, чим я можу вам допомогти, або на російській мові, чим я можу вам допомогти, забуваємо і запам'ятовуємо, чим може вам допомогти з вибором напою. Так, фраза трошечки довша, але таким чином ви не отримаєте якийсь роздратований або жартівливу відповідь. Питання закрите, і тому або відповідь так, або ні. Якщо людина каже ні, допомога не потрібна, доволі часто ви розвертаєтеся і йдете від нашого гостя, і ви можете подумати, що ви щось не так сказали або не тим тембром голосу. Колеги, ви молодці, що підійшли до нашого гостя. Річ в тому, що людина, яка каже вам ні, або яка каже, що я сам виберу напій, вино, це люди
певних професій і певного психологічного стану. Наприклад, сангвініки, меланхоліки – це люди, яким комфортно бути самим собою. Люди, які люблять, наприклад, уважно почитати етикеточку перед тим, як щось купити, склад продукту почитати. Також я от за вже 5 років роботи звернув увагу, що певні професії також накладають, що людина більше довіряє тому, що написано в задній контртакетці на складі продукту, ніж довіряє спілкуванню з продавцем-консультантом. Ну, просто ці люди по професії, вони довіряють тому, що написано на папері, буквами, ну, або цифрами. Такі професії, як юристи, бухгалтера, програмісти, державні службовці, от вони дуже часто люблять читати етикетки, також вчителі. Одним словом, ті професії, де треба уважно прочитати якийсь текст, і саме те, що написано в цьому тексті, це і є якби останньою інстанцією. Отак в них їхнє професійне бачення, в принципі, ну, на життя. Так само вони і на пої, до речі, вибирають. Саме тому, якщо вам гость сказав ні, дякую, я сам виберу, і він починає читати етикетки, підійдіть через там півхвилинки або хвилинку і покажіть рукою на нові напої, які у нас з'явилися. Наприклад, білі вина, людина читає, або червоні вина біля стележу, і покажіть, у нас з'явилася от новинка з білого вина, або червоного вина, або рожевого вина. Такі наші гості, які сказали вам ні, вони обов'язково звернуть увагу на новинку, яку ви показали рукою, запропонували, і обов'язково цю етикетку прочитають. Якщо ця етикетка і опис і ціна їх влаштовує, вони такий напій беруть. Також для тих наших молодих гостей, які в першу чергу зараз вибирають вино за допомогою мобільного додатку, Вівіно називається. Цей мобільний додаток, ви фотографуєте пляшку, і цей мобільний додаток показує рейтинг цього вина, і що в різних країнах, на різних мовах, описи, що люди думають про цю конкретну там найменування або конкретну торгову марку цього вина. Таким людям можна показати зразу, наприклад, вина іспанські, американські, новозеландські, чилійські, аргентинські, французькі, італійські вина. Значить, це вина, які мають гарний рейтинг, і ці вина дуже гарні по співвідношенню ціни та смаку. Тому прошу вас по можливості також встановити мобільний додаток Вівіно. І коли у вас є вільний час, також інколи ним погратися, подивитися, а які ж є рейтинги у різних вин в нашому асортименті. Стосовно також тих гостей, які кажуть вам ні, або я сам виберу, через певний проміжок часу, коли людина читає 5-6 різних етикеток вина і не може вибрати, ми можемо підійти і, наприклад, сказати, що от в нас, наприклад, популярна з цих трьох вин, які людина дивилася, у нас от це вино популярне, його наші гості часто беруть і кажуть, що в цьому вині відчувається приємна терпкість, кислотність і гарне співвідношення ціни та смаку. Тобто ми можемо, скажімо так, підказати людині, що одне з цих трьох-чотирьох позицій, які він тримав в руках, вона популярна серед наших гостей. І тому людина приймає рішення і бере цю пляшечку, яку ви там звернули увагу. Також стосовно тих людей, які кажуть нам слово ні, якщо там, наприклад, ми тільки підійшли і почули слово ні, ми можемо сказати: я вас зрозумів, якщо вам буде потрібна моя допомога, я знаходжусь в прикасовій зоні. Інколи люди, які кажуть, що вони самі виберуть, в них є якісь додаткові запитання. Наприклад, запитання, чи популярний цей напій, або які відгуки стосовно цього напою. Або в моєму випадку, я зросту 1,86 м, мене часто гукали, щоб я просто підійшов і дістав пляшку з верхньої полички. Тобто, ну, певна допомога гостям потрібна, і щоб вони знали, де нас шукати, кажіть, що якщо вони кажуть, що вони самі виберуть, можете сказати, якщо вам буде потрібна моя допомога, я знаходжусь в прикасовій зоні. Ті ж наші гості, які хто в чатіку щось написав, секундочку. Ну, зрозумів, Вікторія. Так, стосовно тих наших гостей, які кажуть: так, допоможи мені з вибором. Тут нам треба задати певні уточнюючі питання, які покажуть, який смак вина або міцного алкоголю може сподобатися нашому гостю. Наприклад, перше питання – колір вина. Ми тільки що з вами говорили, що різні вина по кольору мають абсолютно різний смак. В білих винах відчувається пікантно, освіжаюча кислинка. Кислотність залежить від клімату в різних країнах, в прохолодних країнах сильніша кислотність,
В теплих країнах менша або помірна кислотність. Також в білих винах відчуваються відтінки цитрусів, фруктів, квітів. Ну, те, що ми з вами казали більш детально. Стосовно червоних вин, абсолютно інший смак, інший колір. В червоних винах, знову ж таки, дуже важливий фактор клімату в різних країнах. Якщо холодніше, то сильніша терпкість буде, тому що товщина шкірки винограду в таких країнах буде більше. Якщо в нас виноград росте в більш теплих, жарких країнах, то терпкість буде більш помірна, більш середня. Стосовно смаків, в червоних винах завжди будуть відчуватися відтінки червоних ягід або спілих червоних ягід або екзотичних червоних ягід. Також будуть відчуватися відтінки спецій і прянощів. Тут можуть бути від чорного, червоного, болгарського перцю або лаврового листа до екзотичних спецій прянощів, як ваніль, табак, відтінки кедрового горіху, шоколаду або кави. Тому тут в різних країнах різні сорти винограду і оці спеції прянощі, це от я так просто підсумовую, що може відчуватися. І в рожевих винах, нагадаю, відчуваються відтінки рози, полуниці, суниці, лісових ягід. Ми з вами в понеділок проводили не дегустацію, а цей, господи, онлайн-лекцію по пиву. І я вам казав, що навіть колір пива впливає на смак. Світлі сорта пива не більш освіжаючі, в них більше хмельової гірчинки. Напівтемні сорта пива з карамельним відтінком. Там беруть ячмінь, його просмажують, і тому в пиві відчувається карамельна солодкість на півтемному пиві. І в темних сортах пива чорного кольору сильно обсмажують ячмінь, і він дає темним сортам пива шоколадну кавову гіркоту. Тому навіть і в пиві колір впливає в першу чергу на смак. Стосовно питання солодкості, як на мене, це важливе питання. Річ в тому, що в нас є в напоях мінімальна солодкість. Наприклад, сухі вина. В сухих винах від 1 до 4 грам на літр цукру. Також, якщо і це написано на ціннику, прошу вас, нашим гостям, показати, що на наших цінниках вказана назва вина, сорт винограду вказаний на ціннику, також вказаний колір вина, червоний, білий, рожевий, і там написано солодкість. Вона вказується сухе вино від 1 до 4 грам на літр цукру, напівсухі вина, коли написано це від 4 до 18 грам на літр цукру, напівсухі вина є універсальні по солодкості, і, наприклад, може бути написано напівсолодкі вина або N-дефіс сол. Напівсолодкі – це від 18 до 45 грам на літр цукру. Ну, такі вина підходять людям, які люблять солодкі, такі, сладкоєжка. Стосовно також інших напоїв, ну, наприклад, якщо гость не знає, яка солодкість йому подобається або яка солодкість йому підходить, прошу запам'ятати моє улюблене питання, або, можливо, вам це питання також сподобається. Коли людина не знає, яку кількість цукру їй підходить, ми можемо запитати, скільки ложечок цукру ви додаєте в каву або чай? І в залежності від відповіді, якщо наш гость, чоловік або жінка, каже 0 або 1 ложечко цукру він надає в каву і чай, така людина не любить цукор, і тому їй сподобаються сухі вина, вина з мінімальною солодкістю. Також такій людині сподобається міцний алкоголь, як шотландський, ірландський віскі, горілка українська, горілка імпортна класична, горілка без ніяких там солодкуватих доповнювачів. Також такій людині сподобається французький коньяк або французький бренді. Вони також будуть з мінімальною солодкістю. Такий напій, як джин, який робиться з ягідок яловиці, теж буде мати мінімальну солодкість. Бачите, і стосовно пива, це світлі сорта пива. Бачите, коли людина хоче, щоб напій була солодкістю мінімальна, тут і вина є, і міцний алкоголь, і пиво для цього. Якщо наш гость каже, що я додаю в каву або чай, умовно кажучи, там 2-3-4 ложечки цукру, то така людина любить середню солодкість. Ну, в першу чергу, ті, які кажуть, 2-3 ложечки цукру додають в каву та чай. Тут підходять напівсухі вина від 4 до 18 грам на літр цукру в них. Також таким людям, які люблять середню універсальну солодкість, сподобається міцний алкоголь іспанські бренді, Торес, Албаріса, наш власний імпорт. Також сподобаються грецькі бренді Мітакса, вони мають середню універсальну солодкість. Горілки з різними смаками, наприклад, українська або фінська горілка з додаванням фруктів, ягід,
смакові горілки, скажімо так. Також людина, яка любить середню солодкість, гарно підходить американські віскі, бурбони. Американці люблять віскі, крім ячменю, вони спирт роблять ще з додаванням кукурудзи. Тому в американському віскі, крім це поєднання ячменю з кукурудзи, дають легку кукурудзяну солодкість. Ну і середній післясмак по солодкості. Також напівтемні сорти пива підходять сюди. Якщо людина шукає універсальний напій по солодкості і по вмісту алкоголю, лікери Бейліс, Шеріданс, Амарула, карамельні лікери, трав'янисті лікери, такі як Єгермейстер або Бехеровка. Одним словом, от лікери це також напої з такою середньою універсальною солодкуватістю. Якщо наші гості кажуть, що вони люблять каву, в каву обичають додавати там 4, 5, 6 ложечок цукру або більше, такі люди однозначно люблять солодкі. Тому напівсолодкі вина від 18 до 45 грам на літр цукру. У нас таких вин достатньо в асортименті. У нас є вина такі із України, з Молдови, з Франції, з Іспанії, з Грузії або інших країн. Тому тут головне це саме подивитися на ціни, що написано по солодкості: сухе, напівсухе або напівсолодке. Якщо людина любить солодке, то для неї підходить бренді, які зроблені з виноградного спирту, українські бренді, молдовські, вірменські, грузинські бренді. Ми з вами на лекції ознайомчі по місному алкоголю казали, що коньяк – це напій, який робиться тільки у Франції, в провінції коньяк. І ця назва, вона захищена по походженню юридично. Напої з виноградного спирту, які витримані в бочці, зроблені в Україні, Молдові, Вірменії, Грузії, вони юридично називаються бренді, не коньяком це називається офіційно. Тому в наші пострадянські бренді додають карамельний колер або пережений цукор Е150А. Це карамель, вона дає сильну відчутну солодкість. Також лікери сюди підходять, знову ж таки, той же самий Бейліс, Шеріданс, Амарула, Вермути, вони мають певну солодкість, Мартіні, Чинзано або Меренго. Це також для тих людей, які люблять солодкуваті напої. І ігристі вина. Ігристі вина, де теж написано слово напівсолодкі. Стосовно пива, для таких людей підходять пшеничні сорта пива. У них теж відчувається така відчутна пшенична солодкість. Як ви бачите, питання по солодкості, воно здавалося б доволі просте, але насправді воно відповідає, які напої підійдуть людині. Тому питання звучить доволі просто: скільки ложок цукру ви додаєте в каву або чай? Ну і чуєте відповідь гостя і пропонуєте ті пропозиції, які ви хочете показати. Так, також може бути там третім питанням. Ви можете запитати, з якою гастрономією ви любите поєднувати напій, наприклад, вино. Якщо людина каже, що я люблю рибу, морепродукти, то тоді запропонуйте білі вина, ігристі білі вина, такі як просекко, можете запропонувати шампанське, ну або іспанську каву з мінімальною солодкістю брют. Якщо наші гості кажуть, що вони люблять, наприклад, м'ясо, м'ясні закуски, то тоді до таких страв підходять червоні вина, місний алкоголь, ну, також пиво може підійти. Тому третє питання можете задати по гастрономії, що людині подобається. Так. Стосовно ціни. Це теж питання. Колеги, прошу вас, будь ласка, включіть мікрофончик або напишіть в чатіку, яким ви задаєте питання стосовно ціни. Ви першим це питання задаєте, або його задаєте останнім, там третім питанням. Напишіть, будь ласка, в чатіку, як ви це робите в повсякденній роботі. Коли ви задаєте питання про ціну, і чи задаєте ви це питання взагалі, теж важливо. Так, чекаю вашої відповіді. Так, колеги, може, в чатіку напишете з цього приводу, чи задаєте ви питання стосовно ціни, чи навпаки не задаєте. Так, ну тоді давайте я запитаю. Юрій, чи задаєте ви питання по ціні нашим гостям? Або от, давайте, Ірина, чи задаєте ви таке питання? Денис, Людмила.
Так, колеги, ви мене чуєте взагалі? О, нарешті. Так, Денис, зрозумів, ви пишете так, звичайно, задаю. Коли ви його задаєте? Ви задаєте, як тільки гость підходить до стелажу з винами, місцем алкоголем або пивом, і зразу питаєте там про ціну, або ви це в самому кінці питаєте, коли вже уточнили, які смаки людині підходять по кольору напою, по солодкості. Так. Ольга пише: спочатку питаємо, чи може допомогти з вибором вина. Якщо так, то друге питання про ціновий сегмент. Друге питання. Добре, зрозумів. Можливо, ще хтось якось робить, діліться своїми думками і враженнями. Так, Андрій пише: спочатку цікавлюся, яка країна подобається, яке вино по кольору цікавить, і після цього питає стосовно ціни. Зрозумів. Дякую, колеги, що, що сказали, як ви це робите в повсякденній роботі. І так, стосовно питання. Як питання краще не задавати? На яку суму ви розраховуєте, краще це питання не казати. Краще казати іншими словами, наприклад, в якому ціновому сегменті ви вибираєте вино, пиво або інший алкоголь. Або, наприклад, чи є побажання за ціною? Це якщо вже прям от ви любите в своїй повсякденній роботі починати саме питання з ціни. Якщо я, до речі, проти цього, я вважаю, що спочатку треба з'ясувати, що людині подобається стосовно смаку, і після цього вже тільки можна орієнтуватися по ціні. Ну, але можливо, хтось з вас любить таке робити, тут же це важко себе якось переналаштовувати на інше питання. Тому постарайтеся спочатку ціну все-таки не питати. Ну, але якщо так трапилося, то, наприклад, чи є побажання за ціною? Так, це. Наприклад, якщо людина вибирає напій на подарунок, то вона це може зразу вам сказати, що я вибираю напій, міцний алкоголь, коньяк, бренді або віскі, щоб вони були в подарунковій упаковці. Так, і тут ми вже можемо зразу це питання сказати, чи є бажання за ціною, щоб була б там подарункова упаковочка. Також можемо запитати питання, в якій ціновій категорії так ви вибираєте, бо в нас є. Завтра ми з вами на поглибленому тренінгу психологія продажів поговоримо, яким чином ми можемо звернути увагу, куди людина дивиться, які напої її цікавлять. Якщо людина дивиться вверх, то, скоріш за все, така людина дивиться на віскі або вина в діапазоні там 1000 гривень або там 500-3000 гривень. Тому, звичайно, такій людині цікаві як напої ручної роботи, там, де люди вручну збирають виноград, там, де довга витримка в бочці. І такому те, що ви бачите зверху, в нас стоїть на наших стелажах, вина, бренді або віскі, це якраз довга витримка в бочці і якраз більша увага до виробництва, тобто таке більш ретельне виробництво напою. Ну, стосовно вин, це взагалі ручний збір винограду, і тільки перший віджим виноградного соку там використовується. Наприклад, в середньому ціновому сегменті, коли людина дивиться очами посередині, то тут у нас знаходиться ціновий діапазон від 200 до 400 гривень. І тут, знову ж таки, є вина, де виноград збирається вручну, а де вже вина, де виноград збирається з допомогою комбайну, це в районі там 200-300 гривень такі вина будуть коштувати. Середній ціновий сегмент також характеризується гарною якістю винограду, ручним найчастіше збором, другий віджином виноградного соку і меншою витримкою в бочці. Якщо преміальні вина витримуються там 2-3-4 роки в бочці і коштує дорого вина, то вина середнього цінового сегменту рік-два витримується в добовій бочці. Тому і собівартість таких вин дешевша. Оце категорія вина така. Якщо ми кажемо про більш бюджетні вина від 100 до 200 гривень, тут в першу чергу на ціну впливає більш проста технологія виробництва. Виноград збирають не люди, а збирає комбайн. Така компанія Lamborghini італійська, вона не тільки робить суперкари, вона ще робить спеціальні комбайни для збору винограду. Тому збір з допомогою цього комбайну коштує в рази дешевше. Також там другий-третій віджим виноградного соку використовується і менша витримка в бочці від пару місяців, там, максимум до півроку. Тому і столові вина, вони коштують від 100 до 200, від 100 до 200 гривень, і вони коштують більш бюджетно. Вони в основному в нас стоять якби трошки нижче, ніж середина
по нашій планограмі. Оце і називається категорія напою. Тому тут навіть коли можна звернути увагу, коли наш гость, який зайшов в магазин, він там очами дивиться і звертає увагу, що в нас є. Потім він зупиняється біля, наприклад, стележу з, умовно кажучи, червоними винами. Ну і дивиться наверх і дивиться на позиції вина зверху. То тут, в принципі, можна навіть і питання стосовно ціни не задавати. Людина цікавить преміальні напої. Тут головне озвучити, що ручний збір винограду, довга витримка в бочці. Оці фактори якраз і впливають на таку преміальну вартість і гарний аромат і смак. Стосовно також чатіку, що колеги хтось з вас написав. Так, спочатку Лена питає, яка країна, колір вина, солодкість, а потім ціна. Лена, дякую, зрозумів. Так, і Денис питає, який напій подобається, міцний алкоголь або вина. Логічно, Денис. Ну, тут, в принципі, також, де людина зупинилася в магазині. Бо якщо людина стоїть біля стележу, наприклад, з горілкою, мабуть, її горілка і цікавить, скоріш за все. Так, і потім цінову категорію питаю. Дякую, Денис, зрозумів вас. Так, ну що? Коли ми з вами зібрали різні критерії по смаку, по ціні, ми з вами зрозуміли, що навіть погляд людини вверх, всередину або вниз може нам підсказати, який напій стосовно бюджету може зацікавити нашого гостя. Тепер нам з вами потрібно ці наші критерії трансформувати в пропозицію, щоб запропонувати з однієї, другої або третьої країни, наприклад, червоне, біле або рожеве вино. Ну, або міцний алкоголь так само. І тут є певні фрази зв'язки. Зараз ми з вами трошечки попрактикуємося. Я попрошу, щоб ви включили мікрофончик, і ми з вами пограємо в таку гру, де один буде грати в ролі гостя, а інший буде грати роль продавця-консультанта. Так, я, мабуть, зараз тоді поставлю на паузу, поки ми будемо з вами практикуватися. І після цього, якщо вам треба буде відео цієї лекції, то я після цього з паузи зніму. І так, зараз у нас час практики, коли ми будемо з вами розбиватися на пари. У нас якраз з вами зараз 10 колег, і попрактикуємося зараз. Так, колеги, дякую, що ми з вами попрактикувалися. І так, хочу підсумувати. Коли наш гость озвучує певні свої побажання по кольору вина, по країні, по ціні. Чудово. Ми, наприклад, показуючи на одну, дві, три, це мінімум, скільки ми повинні з вами запропонувати пропозицій. Наш гость бачить, наприклад, біле вино, і він каже, хочу вино біле з мінімальною кислотністю, і щоб ціна була нормальна. І от ви пропонуєте, наприклад, вино за 300 гривень там, з Італії. Якщо людина каже, там 300-400 гривень мені забагато, можемо запропонувати теж біле вино з регіонів, де більше сонця і вина буде більш помірна кислотність, наприклад, Іспанія, Португалія, вони коштують трошки бюджетніше, вони на 50 гривень там дешевше коштують. Якщо людині подобається ця ціна і значить, етикетка, наш гость бере і цю пляшечку несе на касу. Якщо і це не підходить, то ми з вами можемо запропонувати третю країну. Це, наприклад, вина ще з більш бюджетного цінового сегменту, наприклад, та ж сама Україна, Молдова або Грузія. Тут виноград збирається за допомогою комбайнів або вручну. Вижимка винограду може бути там другий, третій віджим виноградного соку. І найголовніше це менша витримка в бочці. Саме тому грузинські, молдовські і українські вина коштують бюджетніше. І тому в нас є вино біле з наших країн і вино, наприклад, з помірною кислотністю. Це в нас будуть напівсухі або напівсолодкі вина. Тому ви молодці, ви це, в принципі, сьогодні підмітили. Також стосовно вибору, коли ви чуєте якісь побажання людини, показуючи на пляшку вина і повторюючи ці побажання, наприклад, людина каже, хочу, щоб вино було червоним, щоб була мінімальна солодкість і щоб підходило до м'яса. І ми, показуючи на першу пляшечку, більш преміальну, більш дорогу, за 400 гривень, вино з Бордо або вино з іспанського регіону Ріоха, або воно з італійського регіону К'янті. Кажемо, що це прям ручна робота, ця пляшка вона тут вручну збирається виноград, тут перший віджим виноградного соку, довга витримка в бочці, тому однозначно це вино червоне, як ви хотіли, воно сухе, і воно буде дуже з приємною терпкістю, воно довго витрималось в бочці.
І тут, якщо наш гость, наприклад, хоче якийсь напій бюджетніший, ніж 400-500 гривень, ми можемо показати на нас ті ж самих країн: Франція, Італія, Іспанія, США, Чилі, Аргентина або Україна, Молдова, Грузія. Тут у нас є напої, які менше витримуються в бочці. Менше витримка в бочці, менша собівартість, хоча напої там в діапазоні теж середньоціновому, там 400 або 300 гривень, вони також вручну зібраний виноград і також перший віджим виноград носу. Ну, якщо людині ще, наприклад, треба бюджетніше вино, то показуємо ще на 50 гривень, щоб пляшечка вина коштувала дешевше. Ну і кажемо, що тут у нас, наприклад, не збирає виноград вручну, а збирає його комбайн. Тут у нас може бути другий або третій віджим виноградного соку і менша витримка. Ось ці фактори, вони якраз важливі. І побажання нашого гостя ми ще раз повторюємо, показуючи на конкретні пляшки. Там червоне, сухе вино і тут, і тут, і тут у нас є різні країни. Тепер різниця, що ви виберете: теплі країни або прохолодні країни. Прохолодні країни чудово підходять. Це гастрономічні вина з Франції, України, Німеччини, Австрії, Чилі, Аргентина частково. І в цих країнах вина червоні і білі гарно підходять до річкової риби, морської риби, морепродуктів, м'ясної нарізки, сирів. Це те, що якраз ми з вами можемо спробувати стосовно сирів і м'яса, як гастрономія. Також стосовно є певні фрази зв'язки, які я сьогодні чув від, ви їх, в принципі, озвучили. Наприклад, оптимальний вибір. Це коли людина каже, що я хочу вино в середньому ціновому сегменті, мені там для дому вино треба, не для гостей. І ну, там, наприклад, від 200 до 400 гривень пляшечка вина. І ми, показуючи, що, наприклад, вино з різних країн, можемо додавати фразу «оптимальний вибір» – це якраз те, що ви хотіли, вино такого-то кольору, такої солодкості. І от тільки тепер головне країну підібрати правильно. Оптимальний вибір по відношенню ціна і смак. Це теж дуже гарна фраза, яка людям подобається, коли ви показуєте особливо першу пляшечку, другу пляшечку, коли показуєте рукою на третю пляшку. Слово «це оптимальний вибір по ціні та смаку», вона якраз найкраще запам'ятовується нашим гостям. Або, наприклад, фраза зв'язка: «В цьому напої ви отримаєте такий-то колір, таку-то солодкість». Або, наприклад, «це напій якраз те, що ви шукали». Теж гарна фраза зв'язка, і кажемо: от ви хотіли, щоб воно було рожевим, щоб воно було універсальним, щоб воно підійшло для свадьб, днів народжень. От якраз те вино, яке ви шукали, будь ласка, рожеве напівсухе вино. Рожеві вина, вони в основному підходять, коли збирається велика компанія. Саме тоді рожеві вина, вони подобаються всім. Наприклад, це от свадьби, дні народження або інші такі події, де люди збирають гостей. Стосовно також і дяк пропонують, наприклад, алкоголь в різних країнах або сфера продажів, да, тут йде. Наприклад, в нас наша система побудована на підсказках. Коли ми з вами запитали, чи можете ви допомогти з вибором напою, наш гость каже або так, або ні. Це ми з вами поговорювали. Ви задаєте уточнюючі питання, і коли людина вже бере пляшечку вина в руки, саме тут дуже добре, коли ми пропонуємо додатковий товар. До червоних вин гарно підходять сири, м'ясо, м'ясні нарізки, хамон, прошутто. До білих вин гарно підходять сири, а також намазки на хліб гарно підходять. Рожеві вина універсальні. Для рожевих вин можна як м'ясо, так і м'ясні закуски, ковбаси, сосиски, так і сири підібрати. Тобто тут вже рожеві вина в цьому універсальні. До речі, якщо вас гості запитають, яке вино підходить до українського борщу. Рожеве сухе вино, тобто рожеве вино з мінімальною солодкістю до українського борщу. Ну, на всякий випадок. Вдруг хтось з гостей таке запитає, тому що в мене був випадок, я навіть в інтернеті спеціально дивився, яке ж вино може підійти до борщу. Також саме тут ми пропонуємо додатковий товар, коли людина вибирає біля стележу. Ця методологія, це американська методологія, і ми з вами, коли пропонуємо додатковий товар, треба пам'ятати, що тут головне, щоб ви це казали кожному гостю, тому що там йде статистична підбірка. Чим більше ви людям запропонуєте додатковий товар,
тим більша вірогідність, що наші гості цей додатковий товар візьмуть і також з пляшечкою вина понесуть його на касу. Стосовно, до речі, вірогідностей, американська система продажів, вона вперше була продумана компанією Макдональдс, і коли людина голодна, мотивована, заходила в Макдональдс, купуючи картоплю фрі, то в Макдональдсі пропонували кетчуп або майонез. Як ви думаєте, скільки людей, от ми з вами вже трошки попрактикувалися стосовно, як ми пропонуємо напій, а тепер хочу, щоб ми ще перед тим, як практикуватися стосовно додаткового товару, як ми його можемо запропонувати, ми з вами відповіли собі на певні питання. Скільки ж людей із 10, коли їм пропонують кетчуп та майонез в Макдональдсі, його купують? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в чаті у цифру. І так, із 10 людей, які зайшли в Макдональдс, їм запропонували кетчуп і майонез, підказка, так само, як і ми робимо. Скільки ж людей все-таки купили його? Кетчуп і майонез. Так, ну-ка, цікаво. Ольга пише 8-9 людей. Дякую. Денис пише 10 із 10. Зрозумів. Так, колеги пишуть, Ірина пише 4-7 із 10. Наталія пише 50%, тобто 5 людей із 10. Олена 8 пише. І Лена 8 із 10. Насправді в Америці ця статистика 50%. В Америці люди більш заможні, в них більше зарплати, і тому вони інколи забувають, що вони хочуть купити. Саме тому там ця статистика приблизно 50%. В усіх інших країнах світу, особливо там Європи, ця статистика менше, на рівні 30-40%. Саме тому із 10 людей, коли там хтось, ми пропонуємо додатковий товар. То 10 людей, троє-четверо, цей додатковий товар, ну, якщо ви гарно це запропонували, і ви сказали, що в цьому білому вині відчувається приємна кислотність, відтінки цитрусів, фруктів, і я пропоную вам, наприклад, сир камамбер чеддер, якщо ви це красиво, емоційно озвучили, то тоді вірогідність 50%. З того, скільки ви запропонували нашим гостям додатковий товар. Також, крім системи підсказок, в світі є ще система, яку пропонують при виборі алкоголю в Європі. В першу чергу, коли людина заходить в магазин, наші колеги-продавці-консультанти в винних магазинах або сомельє, перше, що в Європі людину питають, це який у вас настрій, а як вам сьогодні погода. Ви це можете використовувати також, щоб пропонувати напої нашим постійним гостям. Бо найчастіше постійні гості заходять і починають з вами якийсь діалог, бо ви вже з ними знайомі. Як це працює? Наприклад, якщо наш гость каже: ти знаєш, настрій поганий, там на роботі щось я роздратований, настрій ніякий, тоді такій людині запропонують біле вино або ігристі вина. Річ в тому, що в білому винограді є амінокислоти. Амінокислоти дуже гарно заспокоюють. Саме тому, коли пропонують, особливо Франції, Італії, Іспанії або Німеччині, пляшечку білого вина, людина, якщо вона після роботи або там після дня роздратована, поганий настрій, вона випиває пару келихів білого вина і заспокоюється. Особливо це в Іспанії та Італії рятує сім'ї, тому що там жінки темпераментні. Якщо щось не так, то жінка в чоловіка з кастрюлею або сковородкою кидає. Тому чоловіки в Іспанії, Італії знають, що якщо його дружина або дівчина роздратована, візьми пляшку вина, принеси додому, вона її продегустує і не буде скандалів. Тому там хлопці беруть на озброєння. Це, до речі, і в Україні теж працює, коли жінка або дівчина роздратована, або ваша дружина, теж пляшечка білого або ігристого вина дуже гарно заспокоює, бо це седативно заспокійливий ефект білого винограду. Якщо людина каже: настрій в мене нормальний. Тоді, щоб настрій став нормальним в Європі, або ми можемо запропонувати червоне вино, щоб нормальний настрій став гарним настроєм. В червоних винах трошки більше алкоголю. В червоних винах є оцей компонент танін, який якраз тонізує. Компонент танін дає такі вітаміни, як В або вітамін Д. І стосовно червоних вин, вони фактично як енергетики в Європі. Коли там нема сил, коли немає енергії, немає ресурсу, там такий, знаєте, настрій ніякий або нормальний настрій, як в народі кажуть, тоді червоне вино, воно як енергетик дасть вам сили, енергії, бадьорості. Ну і французи, італійці, іспанці також кажуть, що червоне вино – це вино для романтики та кохання.
теж підвищується народжуваність в деяких країнах завдяки червоним винам. Стосовно рожевих вин, то в основному рожеві вина – це для тих людей, які, заходячи в магазин вина, кажуть, знаєш, а в мене настрій гарний. Коли людина каже, в мене настрій гарний або чудовий настрій, такій людині рожеве вино підійде ідеально. Тому що в рожевому вині воно робиться як? Береться червоний виноград, шкірка винограду з соком настоюється пару годин, ну або там до одного дня. І тому не червоний колір утворюється, а рожевий колір – це коли шкірка винограду з червоного соком настоюється там декілька годин. І оці приємні відтінки рози або чайної рози, полуниці або сониці, або лісових ягід – це якраз те, що подобається людям, яких все цей день нормально і гарний настрій. Також, як я казав, що якщо наші гості не знають, що вибрати між червоним або білим вином, тому що може зайти сімейна пара, хлопець з дівчиною, дві подруги, хтось любить червоне, хтось біле вино, рожеве вино – це найбільш універсальна пропозиція. Тому прошу вас це також пропонувати нашим гостям. Ну і вино, яке буде універсальне для свадеб або днів народжень, коли збирається багато людей, це рожеве напівсухе вино. Вино рожеве з середньою солодкістю. Також стосовно, ми з вами поговорили, як американська методологія, як ми працюємо, це ми підсказки робимо так. Стосовно, коли людина вибрала напій, міцний алкоголь, пиво або вино, ми пропонуємо додатковий товар. Також в Європі в першу чергу, що запитають, як у вас настрій. Також стосовно погоди. Погода чому важлива? Якщо, наприклад, спека літом, сомельє запропонує в спеку біле вино, рожеве вино, пиво, воду, слабоалкогольні напої. Якщо такі, знаєте, холодно або там, як зараз осінь, міжсезоння, запропонують червоні вина або рожеві вина. Вони більш зігрівають, особливо червоне вино, або міцний алкоголь запропонують. Ну і коли зима, там дуже гарно п'ються, наприклад, спеціальні вина, такі як Глінтвейн, це вино, в яке додається спеції. Таке вино можна і самостійно зробити, взявши червоне вино, додавши спеції, які ви любите. Або, наприклад, взимку, звичайно, ігристі вина. Чудово людям подобається, тому що ігристі вина більш солодкі, ніж вина тихі, в яких бульбашок вуглекислого газу нема. Людям подобається міцний алкоголь, горілка, віскі, ром, текіла, джин, лікери. Ну і ви не повірите, навіть є сорта пива різдвяні. Там різні торгові марки, львівські, Опілля, в минулому році якраз робили різдвяні сорта пива. Тому в зиму інші вподобання хочеться, щоб напій більш зігрівав, як вино, міцний алкоголь, так і пиво. Тому, знову ж таки, від погоди в різний день ви можете побачити, що гості якось підсвідомо беруть в прохолодні дні більше горілку і червоних вин, в жаркі або теплі дні більше беруть білого вина, рожевого вина, пива. Ну так. Якщо так навіть звернути на це увагу, як впливає погода на вибір наших гостей. І так це, як роблять в Європі, і прошу, щоб ви також це пам'ятали, і можете нашим гостям також запитати стосовно, як вам сьогодні погода, або як настрій. І спробувати підібрати стосовно настрою різні напої. В Азії зараз на сьогоднішній день люди все менше довіряють один одному. В Азії, коли гость заходить в магазин алкоголю, в першу чергу він бере свій телефон і за допомогою різних мобільних додатків він фотографує пляшечку вина і дивиться, які рейтинги у цього вина, пива або міцного алкоголю. Є різні три програми. Vivino – це програма стосовно вин. Значить, Beer Place – це стосовно пива, і стосовно міцного алкоголю доволі багато різних таких додатків мобільних там, і різні рейтинги можуть бути цих різних мобільних додатків стосовно міцного алкоголю. Тому на сьогоднішній день в Азії такі Остап Китай, Японія, Корея, Таїланд, там такі цікава в них методологія пропонування гостям напоїв, коли людина заходить в магазин. По її номеру телефону, там спеціальна рамка, вона зчитує, хто заходить по номеру телефону. І продавець-консультант бачить там ім'я, прізвище людини, там Лі Гуан, наприклад. І він бачить, які напої цей гость купував раніше. Пиво, вино, рожеве вино, біле вино, міцний алкоголь. І тут же, підходячи, знаючи ім'я, починаючи з ім'я, там «Добрий день, Лі»,
чи може допомогти там з вибором напою, і пропонують зразу новинки, що в них з'явилося, знаючи, що людина до цього вже купувала. Знову ж таки, це просто в Азії люди чомусь більше довіряють мобільним додаткам, ніж люблять говорити один з одним. Ну, така у них зараз тенденція. Так, ми ж з вами зараз попрактикуємося, спробуємо пропонувати додатковий товар. Це в нас, давайте спробуємо, наприклад, якась гастрономія. І давайте зараз поставлю на паузу і зараз попрактикуємось. І стосовно того, коли ми з вами, от бачите, запропонували додатковий товар, це може бути як в залі. Тоді людина, беречи пляшечку вина, зразу може і біля холодильника взяти м'ясо або сир, або також додатковий товар обов'язково нам треба запропонувати в прикасовій зоні. Особливо найкраще там, і найчастіше наші гості беруть ті товари, які знаходяться поряд. Хліб, можливо, там знаходиться кабаносі, якісь джерки, якась, скажімо так, снеки знаходяться поряд. І тоді людині не треба повертатися від каси в зал, щоб взяти, наприклад, там якийсь додатковий товар. А от в прикасовій зоні людина протягнула руку і взяла те, що вона хоче. Тому прошу запам'ятати, саме гастрономія, м'ясо, сир, найкраще їх запропонувати саме там, де ви пропонували тільки що пляшечку вина або міцного алкоголю. Стосовно пива, також як до пива, до вина, є певні в нас снеки, є певні закуски, тому коли людина вибирає пиво в залі, також там можна запропонувати і додаткові товари. Коли вже наш гость взяв пляшечку вина, пиво, міцного алкоголю, прийшов на касу, поставив її, він вже в голові порахував, яку суму він зараз готовий за це заплатити. Тому тут от якраз при касовій зоні знаходяться ті товари, які можуть і нашого гостя емоційно зацікавити, і він протягує руку, бере те, що він хоче. Тому також не забуваємо запропонувати в прикасовій зоні, привітати нашого гостя, запитати стосовно, чи є бонусна карта, запропонувати додатковий товар. Що гарно впливає на вибір наших гостей? Наприклад, історія гарно впливає. Ви можете два слова розповісти про країну, і для цього в мене для вас є домашнє завдання. Я прошу, щоб ви, коли йдете на роботу або з роботи, включали в YouTube якісь тревел-програми, наприклад, Орел і Решка, Дмитро Комаров, інших тревел-блогерів, які вам подобаються. Мені тут головне, щоб ви подивилися про країни Європи, в першу чергу Франція, Італія, Іспанія, Португалія. Також стосовно вин, є дуже класні екзотичні вина. Це в нас США, Каліфорнія, конкретно регіон Каліфорнія, значить Чилі, Аргентина, щоб ви подивилися, Південна Африка, Австралія або Нова Зеландія. Тому там, наприклад, ви щось з тієї там YouTube-програми подивилися, якась цікава інформація, ви також гостю можете це озвучити. Що ще гості люблять стосовно вина почути? Чи популярний цей напій? Є гарна фраза стосовно напій, на який ви тільки що звернули увагу, або напій, який ви тримаєте в руках. Він популярний, в нас наші постійні гості його часто беруть, кажуть, що в ньому там приємна терпкість, приємна кислотність і гарне співвідношення ціни та смаку. Тому підтвердження, що людина взяла правильний напій, смачний напій, це дуже важливо, бо підтвердження. Ну або можна сказати історію, що хтось цей напій вчора, позавчора купував, і є якісь відгуки стосовно цього вина або міцного алкоголю. Також додати смакові поєднання. Якщо ви любите готувати, любите якісь цікаві поєднання, тому що їх запропонувати нашим гостям. Наприклад, я від нашого покупця вперше почув, що червоні вина дуже смачно смакують з чіпсами з паприкою. І ви знаєте, оце смакове поєднання, воно дійсно класне. Або також я від наших гостей почув, що дуже приємно п'ються ірландські віскі з ірландським пивом Гіннес. Теж вперше почув. Або, наприклад, шотландські віскі дуже гарно п'ються з морозивом. Я, правда, таке не пробував, ну, але люди кажуть, що це дуже смачно. Тобто, прям ломтик морозива у віскі кидають. Це дуже нестандартні поєднання, але тим не менше, якщо ви таке почуєте, запам'ятовуйте. Запам'ятовуйте, можете потім самі спробувати вдома, а потім, якщо вам це сподобалося, і іншим гостям це смакове поєднання озвучувати. Ну, наприклад, як мені сподобалося червоні вина з чіпсами, з спеціями паприки. Дуже смачно. Також. І стосовно обробки заперечень.
є така наука конфліктологія, яка каже, що якщо наш гость задає нам питання, це не означає, що гость хоче, щоб ми роздратувалися і почали якийсь конфлікт. Ні. Гость питає, тому що він не розуміє. Наприклад, до війни було часто питання: а чому у вас так мало вин з Італії, Франції? Чому у вас магазин на там 50 квадратних метрів? Чому у вас нема там 10 тисяч пляшок з Італії або 10 тисяч найменувань? Тобто раніше до війни люди хотіли якихось цікавих екзотичних напоїв, щоб був більший асортимент. На сьогоднішній день, коли зараз війна, люди найчастіше є певні такі от заперечення стосовно ціни. Чому так різко імпортні товари подорожчали? Або, наприклад, є таке заперечення, а чому в іншому магазині, наприклад, АТБ, горілка Хортиця коштує на 5-10 гривень дешевше, ніж у вас? Заперечення? Економічного характеру вони всі зараз найчастіше. Саме тому, особливо, коли ви приймаєте товар БДУ 100 ящиків, коли ви потягали їх, коли ви трошечки вже роздратовані, м'яко кажучи, і нема сил, і коли до вас ще підходить гость, питає, наприклад, чому так все подорожчало, або інші якісь питання, або якісь заперечення, я вас дуже прошу, абсолютно спокійно, не питайтеся відповідати емоційно, не питайтеся хамити. Перше, що вам треба завжди зробити, коли ви особливо втомлені і мало сил, ви повинні сказати: я вас почув, я вас зрозумів, або там дякую за інформацію. Коли людина каже, що в якомусь магазині така ж пляшка віскі або горілки коштує там на 5-10 гривень дешевше. І так, перше, що треба погодитися. Я вас почув, я вас зрозумів, дякую за інформацію. Після цього нам треба задати зустрічне питання. Як ви так, чому ви так думаєте, або як ви думаєте, чому так трапилося, що імпортні товари так подорожчали, або як ви думаєте, чому, значить, ціна в АТБ там на 5 гривень або 10 гривень дешевше? Тобто зустрічне питання. Таким чином ви трошечки зекономите свої сили, особливо коли ще товар приймаєте, приймали в цей момент. І тут зустрічне питання може бути таким. Наприклад, якщо людині цікаво взяти напій з більш бюджетною ціною, наприклад, людина сказала, що в АТБ горілка якоїсь конкретної торгової марки, наприклад, Хортиця, на 5-10 гривень дешевше. Зустрічне питання звучить так: мені вам пояснити, чому в нашому асортименті ця пляшка горілка дорожче, чи ви хочете зекономити і мені вам запропонувати наші акційні пропозиції по горілці? Тобто тут нам головне знати, що людина хоче, просто поговорити про ціну, або вона хоче пляшку горілки з акційною бюджетною ціною, як і, наприклад, ВТБ. Горілка може бути ж кожен тиждень, а кожні 2 тижні у нас ми з вами змінюємо цінники, тому що акції змінюються. Так само і в інших мережах трапляється. Стосовно, наприклад, таких загальних питань, чому так все сильно подорожчало, або якийсь конкретний напій подорожчав різко, то тут, коли ми задаємо зустрічне питання, як ви думаєте, чому так трапилося, гості наші і так все за нас відповідять. Вони нам розкажуть про економіку, про геоекономіку і геополітику, про курс гривні, важкість логістики. Все це ми з вами почуємо. І тут останнє, що нам треба зробити після того, як ми погодилися, задали зустрічне питання, нам треба озвучити озвучити інформацію або власну точку зору. І тут ви можете сказати: я з вами погоджуюся, або озвучувати ту інформацію, яку ви знаєте. Ну, дійсно, на вартість зараз дуже сильно впливають: перше, підвищення податків, акцизів, по-друге, курс гривні, важкість логістики, тому що дуже багато логістичних компаній втратили водіїв, їх мобілізували. Тобто дуже багато факторів, які впливають на те, що напій він не просто так підвищився. Бізнес білого сухого побудований на тому, що ми беремо товар від постачальника, приймаємо цей товар, витираємо пил з пляшечки, ставимо на поличку, кажемо 5-10 гарних слів про цю пляшечку, яку нам постачальник передав, і наш гость, купуючи цю пляшечку, значить, там, купуючи додатковий товар, йде задоволений. Тобто фактично наш бізнес полягає в тому, що ми беремо товар, додаємо до цього товару свою певну невеликий там процент. В основному в сфері торгівлі якби додаткова націнка, вона в межах 10-20%. Тому не ми показуємо ціни. Якщо постачальник підняв ціни, то ми, звичайно, там свої там 10-20%
додаткової ціни додаємо до вартості, але в першу чергу тут впливає якраз фактор і від постачальника, як він товар довіз, по якій ціні він довіз. Ну і по цій ціні постачальник готовий нам цей товар, пиво, вино, міцний алкоголь, постачати в наш магазин. Тому ми тут всього-на-всього, ми з вами допомагаємо нашим гостям, щоб люди могли купити товар біля дому або комфортніше, там, щоб не треба було довго йти до інших магазинів. Ми біля дому, магазин, в якому знаходяться різні напої, міцний алкоголь, вино, пиво, також їжа знаходиться, різні снеки знаходяться. І тому людина швидко заходить до нас, швидко робить покупку, бере додатковий товар і йде задоволена. Так, також стосовно, в чому, наприклад, є в великих мережах, таких як ТБ, Сільпо, Фора, Шан, Метра, чому в них інколи ціна може бути на 5-10 гривень дешевше? Ну, тут знову ж таки звичайні економічні фактори, тому що це магазини, які купують напоїв і замовляють більше, коли вони більше замовляють, тому для них постачальники роблять трошечки меншу ціну. Ми з вами працюємо в категорії виномаркетів і магазини біля дому. Тому, звичайно, неможливо конкурувати з величезними мережами, в яких по 2000 магазинів, там, де постачальники роблять якісь ціни. Так, і ми кажемо, горілка Хортиці зараз дешевше, наприклад, ВТБ. Але в нас є жовті цінники, зверніть увагу, у нас є акції на горілках, там Хлібний Дар, Козацька Рада, Прайм або інші горілки можуть бути жовтим цінником по акції. Тому так, ми також конкуруємо по ціні, і в нас просто інші торгові марки зараз по акції. Тому звертайте на це увагу, коли людина каже, що щось десь коштує дешевше. У нас теж в нашому асортименті на цьому тижні щось коштує дешевше, ніж, наприклад, ВТБ, Метро, Ашані чи інших магазинах. Це є конкуренція, це є нормальний ринок, вільний ринок, да, де люди можуть за рахунок пропозиції, за рахунок ціни, за рахунок акційних пропозицій сфокусувати увагу гостя на якийсь конкретний товар. Так. І після того, як ми з вами обробили заперечення, якщо вони є тут, дуже вас прошу, як би ви не були втомлені, не відповідайте агресивно і не відповідайте емоційно. Тут доволі все просто. Погодитися, після цього задати зустрічне питання і озвучити власну точку зору або інформацію, яку ви знаєте. Так, і стосовно нашої завершення нашої консультації, коли наш гость вже приходить до прикасової зони, ми, звичайно, питаємо про бонусну карту, ми, звичайно, пропонуємо ті додаткові товари, які знаходяться біля прикасової зони. І тут дуже важливо, що інколи наші гості можуть агресивно нам відповісти, можуть роздратовано сказати, що їм нічого, ніякий додатковий товар не потрібний. Колеги, не приймайте це близько до серця. Насправді людина і хотіла б, наш гость хотів би купити до пляшки пива, вина або міцного алкоголю якусь гастрономію, м'ясо, сир або до пива, наприклад, чіпси, сухарики або снеки, кальмари, анчоуси. Але просто, мабуть, у людини немає на це грошей. Тому він може вам достатньо так агресивно або роздратовано відповісти, але він каже це не вам. Він це більше озвучує інформацію і своє незадоволення тим, що немає грошей більше в атмосферу або туди в галактику він це озвучує. Тому, будь ласка, якщо ви таке почули, не приймайте, ще раз кажу, близько до серця, випийте водички, закрийте очі буквально на 5-6 секунд і подумайте, що ви зараз знаходитесь, наприклад, на пляжі або десь, переносіть себе в якийсь гарний місце, наприклад, на дачі зараз відпочиваєте. Вашому мозку буквально треба 5-10 секунд, щоб він переключився з такої от ситуації, де гость був роздратований, і наступний гость навпаки може з вами абсолютно спокійно поговорити, пошуткувати з вами і з задоволенням взяти той додатковий товар, який ви тільки що запропонували. Так, ну що, колеги, на цьому тоді ми з вами будемо завершувати.